Історична будівля в самому центрі міста Слов'янська. Двоповерховий будинок з червоної цегли. Якщо ви живете або були колись у Слов'янську, для більшості людей вона є просто двоповерховою будівлею з червоної цегли на перехресті двох вулиць. Чи замислювались ви над тим, яку історію ховає в собі ця будівля? Оповита багатьма таємницями і легендами, тим не менш, вона є важливою історичною точкою на мапі Слов'янська більше останніх 100 років. Яку історію ховає в собі міська друкарня в Слов'янську? Та яку майже 150-річну історію друкарень, газетної справи та на загал історію міста заховав від нас час? Чи не тільки час? Спробуємо заглянути у невідомі сторінки історії разом. Друкарський двір у Слов'янську – історична споруда в центрі міста, на розі вулиць Василівської та Університетської. Більшість свого часу існування була саме друкарнею. Тут друкувались в радянський час усі газети, що розповсюджувались у Слов'янську та Слов'янському районі. Друкарня переживала різні часи та мала різних директорів. Більше ніж останні 20 років керує друкарнею Віктор Іванович Будко. Цьому будинку більше 120 років. Він був збудований в 1800 якомусь році. Це перший поверх, дім купця. Купецька садиба. Другий поверх був добудований в 50-х роках. І сюди була переведена друкарня, яка розташовувалась там на вулиці Шевченка, а також була на вокзалі ще одна друкарня. І все це було перенесено сюди. Та що передувало цій друкарні в Слов'янську? Наприкінці 19 століття Слов'янськ належав до Ізюмського повіту Харківської губернії і вже тоді був великим купецьким містом та важливим транспортним вузлом. За даними першого повного перепису населення Російської імперії, у 1906 році у Слов'янську жило більше 200 купців. У місті відкривалися книгарні, друкарні, театри, бібліотеки. Почали показувати кіно. Велике значення мала і тогочасна преса. У документах кінця 19-го, початку 20-го століття згадується, що в місті працювала типографія купця Котлярова на розі вулиць тодішніх Банківської і Харківської, де працювали 53 людини. Майже велетенська типографія для свого часу. По 1903 рік. Нині у Слов'янському краєзнавчому музеї зберігся історичний портрет усіх робітників тодішньої друкарні та її власника. Тут видавалась перша газета на території Слов'янська – сезонний лісток Слов'янських мінеральних вод. Вона виходила раз на тиждень під час лікувального сезону з травня по вересень. Редактором її був фотограф і відомий на той час кінематографіст Олександр Мішон. Газета була 4-сторінковою брошурою. І, зважаючи на свою недорогу вартість, купити її могли представники різних верств населення. Другою відомою на той час була друкарня Агаркова, що розташовувалась за адресою вулиця Поштова, будинок 3. На жаль, зараз ця будівля не збереглась. Проте збереглась газета, яка там видавалась. Це була газета «Сєвєродонецький край», редактором якої також був Олександр Мішон. Тут друкувались афіші подій, розклад потягів, подавались новини з життя міста і телеграми, які надходили навіть із Лондона, Тріполя і Берліну. 1917 рік. Жовтнева революція, яка не оминула Слов'янськ повз. В цей час починає виходити щоденна газета «Ізвєстія Славянського совета робочих і солдатських депутатів». Її перший номер видано 10 вересня 17 року. У 18-му ж році видання газети припинилося. У січні 20-го «Ізвєстія» почали виходити під назвою «Ізвєстія Славянського революційного комітету». В кінці лютого вона вже називається «Більшовик» – орган Слов'янського ревкому і Слов'янського комітету КПБУ. На першій сторінці зазначалося, що нібито редакція знаходилась у будинку Олександрова. Це та сама будівля по вулиці Шевченка, що існує і донині. Можливо, у 20-х роках там також була одна із друкарень. З 1921 по 30 рік газета не видавалась. Також в архівах віднайшовся номер газети «Красний сигнал» за 1 травня 29 року. Слов'янськ був важливим транспортним і залізничним вузлом, тож не дивно, що випускалась двохнедільна газета робочих і служащих Слов'янського узла Донецької железної дороги. У 30-му році Слов'янську було відновлено часопис «Більшовик». Друкувався він українською мовою, лише зрідка ставлячи невеликі замітки російською. З 40-го ж року газета «Більшовик» друкує все більше російських статей. На межі 40-41 років видання стає повністю російськомовним, друкованим органом КПБУ, міськради депутатів і трудящих. Періодичність газети була 2 рази на тиждень, а тираж – 2000 екземплярів.
У роки Другої світової газета не видавалась, та й загалом невідомо про друкарство в місті в ті часи. Відновлення газети припало вже на грудень 52-го. Газета почала називатись «Комуніст». Період радянського часу в Слов'янську – 50-60-ті роки. Це той час, коли наша будівля вже стала міською друкарнею. Про неї і про той час багато пам'ятає Галина Олександрівна Жевжик. Галина Олександрівна 30 років пропрацювала в міській друкарні. Дівчина з маленького села на Дніпропетровщині закінчила поліграфічне училище в тодішньому Дніпропетровську і за направленням потрапила в Слов'янську друкарню. Згадує, що місто їй одразу сподобалось, і люди зустрілись добрі, так і залишились тут на все життя. Перший поріг, який я приступила в Слов'янську 8 червня 1962 року, коли отримала направлення на роботу в Слов'янську друкарню. Ой, тоді друкарня була одною з найбільших в області. Галина Олександрівна згадує, що в перший її робочий день, як тільки приступила поріг друкарні, люди один за одним поспішали на роботу. Двері майже не зачинялись. Маленький двір був завалений рулонами паперу. Стоси готової продукції стояли на ганку й біля підвалу, що слугував складом. В коридорі попід стінами стояли пачками якісь етикетки. Жінка з теплотою згадує часи роботи в друкарні. 60-70-ті роки. Був дуже гарний колектив, а життя в друкарні вирувало. Навіть приїжджав театр, була сцена, ставили самотужки п'єси. Був чудовий колектив, молоді дуже багато було. Своя комсомольська організація, ми навіть ставили виставу, червоний куток був, ставили виставу Шевченка «Тополя». І приїжджав якийсь театр. Ще цікавий момент. Наступного дня прийшла я вже сама на 7 годину, вже як член колективу на роботу, о 7 годині. Скільки було, я була вражена після Новоазовська, як у нас там десь 10 працюючих, а тут двері не зачинялись. Що відомо про історію будівлі нинішньої друкарні? Майже не існує у відкритих джерелах інформації про власника і рік її заснування. Приблизно в 1890-х роках на вулиці Васильівській, 37 з'явилась одноповерхова будівля з червоної цегли. Власником її був катеринославський міщанин Петро Дементійович Грушко. Чим займався міщанин, також було невідомо. За однією з версій, він торгував мануфактурою. І, можливо, на той час двір позаду будівлі виконував функцію постоялого двору. Адже в Купецькому Слов'янську активно розвивалась торгівля, а на базари приїжджали торговці з усієї тодішньої Російської імперії. Про історію цього місця згадує і Галина Олександрівна. Раніше друкарня була не тут, а по вулиці Банківській, на розі вулиці Банківської і Харківської. А десь в 50-ті роки перейшла сюди, не знаю з якої причини, і це був будинок Рожкова, купця, який торгував мануфактурою. І вхід був сюди, от на цьому розі, на цьому будинку, прямо в лінотипний цех. І добудували другий поверх уже в 50-му, і в кінці 50-го року зробили другий поверх. В радянський час це була 7-ма за друкарністю друкарня в області. Безліч машин різних, повний цикл виробництва від друку, набору, друку і до палітурних робіт. Віктор Іванович заводить нас до майстерні. Там залишились машини з різних часів. Розповідає, що хотів би зробити музей друкарні, але коштів на це треба дуже багато, і їх немає. Оце от формообразуюча сама, можна назвати пристрій. Оце ось плівка. Вона лазером пропалюється, сканується. Тут ось сканується, сюди ставиться форма. Вона цим сканером сканується і потім перетворюється в лазерні імпульси. Тут лазер пропалює цю плівку, пропалює дірочки. І потім одягається на барабан. Ось оце з цієї плівки йде друк.
У 60-ті роки шлях газети до читача в стінах друкарні починався саме з наборного цеху. Тут прості аркуші паперу з текстом перетворювалися у газетні рядки, потім газету як таку. В кінці цеху було ціле газетне відділення, спеціальний стіл і все необхідне для верстки. За фанерною перегородкою стояли лінотипи. Це машини, за допомогою матриць відливали рядки. Було до десятка друкарських машин, 2 чи 3 типи, багато іншої техніки, щоб розмотувати і різати папір. Рулон сюди вставлявся, потім починає розмотуватися і поступав от сюди в друкарську секцію. Ось якраз оце от друкарська секція. Тут за допомогою 3 форм вже повноцінно друкувалася газета. Або, скажімо, бланки. Ми останнє, що друкували на ній, це бланки. Тоді був великий тираж, там десятки тисяч. Ну, таке замовлення було. І ми його надрукували. От залишки ще тут вони знаходяться. Після того, як воно пройде цю друкарську секцію, йде в секцію рубки. Оце на цій секції воно рубалося на шматочки і виходило вже в вигляді готової продукції. Або чи то газети, або чи то бланків. І остання секція – це листовий. У ній можна повністю надрукований лист сюди вивести загалом другим форматом цілий. А потім звичайною різалкою різати на шматочки. Галина Олександрівна згадує, що в радянський час у друкарні були цензори. Заносили їй на вичитку ці коректори, останній примірник перед підписом. Редактор не підписував без цензора у світ. Вони давали, вона провіряла, там, якщо десь знаходили якісь сеті, виправляли. Редактор, заступник, завідуючий відділами і читали там, на що звернути увагу. Там були, наскільки я дивувалася, що там якісь обмеження були в сільському господарстві, в промисловості, а більш за все у військово-патріотичне. Тоді в нас в нашій газеті і загалом воно було на такому рівні піднято те військово-патріотичне виховання. Віктор Іванович Будко, нині керівник друкарні. В радянський час 30 років пропрацював на заводі «Словважмаш» – Слов'янський завод важкого машинобудівництва. Тоді в Слов'янську було багато працюючих заводів – арматурно-ізоляторний, содовий, керамічний. Майже всі сьогодні не працюють, стоять в руїнах. Тоді ж на заводах видавались і газети, так звані багатотиражки. От існувала газета «Слов'янський керамік». Це була газета доволі таки масова, майже 4 тисячі екземплярів, різними заголовками була, колір різний, але постійно друкувалася. Поки існувало це підприємство, газета теж друкувалася. Окрім того, от, газета «Енергія» випускалася. Це Слов'янська ЄГРЕС, електростанція газета була. Окрім того, була газета «Арматурщик». Ось така. Це величезне було підприємство, арматурно-ізоляторний завод, і вони теж випускали таку газету. Наприкінці 20-х, на початку 30-х років, можливо і пізніше, виходила заводська газета «Голос хіміка». Багатотиражна газета робочих і служащих завода «Красний хімік». Також однією з найстаріших була багатотиражка содового комбінату «Хімпрому» «Знам'я труда». Ця газета виходила з 29-го року. Назву багатотиражка мала під собою небагатотиражність видання. Вони виходили приблизно 1000 екземплярів кожна, раз на тиждень. Така назва була визначена для того, аби відрізнити друковані видання від стінівки, яка була в часи Радянського Союзу невід'ємним атрибутом трудових колективів. Місто взагалі було курортне. Більше 200 років у Слов'янську існував курорт. От кілька накладів було випущено такої газети «Слов'янський курорт». 26 років випускається така газета «Злагода, согласія». Кожного разу змінювався колір, назви. Це в залежності від уже побажань хазяїна газети.
От один, самий перший номер цієї газети. Самий перший. І далі продовжується до сьогодні. Зараз газет вже давно немає, як і заводів, на яких вони виходили. Нам вдалося поспілкуватися з однією із головних редакторок тогочасних газет. Це Людмила Олександрівна Жигуліна. Вона 31 рік пропрацювала в газеті «Славянський керамік», яка видавалась з 59 по 2000 рік, щосереди, на заводі керамічних мас. У 2000 році завод припинив своє існування, а жінка пішла на пенсію. Людмила Олександрівна люб'язно запросила нас додому. Вона давно живе сама, у звичайній маленькій п'ятиповерхівці, притаманній нашому місту, подалі від центру. Разные темы были у нас, совершенно производственные в основном. О людях. У нас цикл передач был, и статей был о людях хороших, как мы говорили, о производственниках, передовики производства. Жінка ділиться спогадами про найцікавіші роки роботи. Говорить, що це були 70-ті, 80-ті і трохи 90-х років. А когда работаешь в газете, это практика вот большая все-таки. И вычитываешь газету, и готовишь материал, все, твой материал проверяют все-таки. У нас еще были цензоры в типографии, я помню. 30-40 років назад основна газета була, це газета «Комуніст». От вона. Потім у зв'язку з розпадом Союзу її перереєстрували, і вона стала називатись «Вісті». У той час це була наймасовіша газета. Друкувалася загалом близько 35 тисяч. За тиждень 4 тиражі по 33 тисячі. 35 тисяч одного разу було. Окрім цієї газети, я свого часу зареєстрував газету «Совєт». Це газета міської ради. За час свого існування вона недовго проіснувала, тому що політика і одна з міських голов закрила цю газету. Газета в різні часи виходила то українською, то російською мовами. У 50-х роках видання її було російською, і досі підшивки газет можна знайти в Центральній бібліотеці Слов'янська. Тоді майже в кожній газеті на головній сторінці був великий портрет Сталіна. Писали про виконання планів хлібоздачі, збору зерна, навіть була колонка «Успіх трудящихся за рубежом». Новин міста було мало, більше були афіші і навіть анекдоти. У 70-ті роки газети вже мали виходити саме українською. Адже зі столиці надійшло розпорядження, що за даними перепису населення, 70% жителів Української Радянської Республіки вважали себе українцями, тож і газета має бути українською. Тоді, згадує Галина Олександрівна, це було складно для журналістів, які звикли писати російською. Проте в краєвій газеті були перекладачі, а сама газета виходила не 3, а 4 рази на тиждень. Випуск газети був тривалий, нелегкий і досить затратний процес. Коштував же один її примірник навіть на той час смішну ціну – 2 копійки. Технічний прогрес 90-х поволі наздоганяв міську друкарню, і неабияким подарунком стала поява тоді ротаційної машини для високого друку. Саме тоді, коли тираж газети значно зріс. Друкарня за цей час видала понад 300 книжок різного гатунку, різних назв, різного складу. Про Слов'янськ, про Донецьку, залізницю ось видали, 2-томне видання. І про Слов'янський район, Слов'янщину. Друкарня ледь встигала до ранку, коли приїдуть зв'язківці закінчити роботу. А тут ця невелика машина замінила 2 звичайні. До початку 90-х у Слов'янську було 6 газет. У 91-му не тільки друкарня, а й газета виявилась непотрібною міській владі. З 4 співзасновників у 91-му році після розпаду Союзу залишився один. Партійні комітети і міський, і районний після заборони Компартії відпали самі собою. Заснували свою газету «Совєт». Газета «Комуніст» востаннє вийшла під цією назвою 27 серпня 91-го року. Номер же від 30 серпня був надрукований як «Вісті». У 2001 році було прийнято рішення про тимчасове переведення газети на видання російською мовою. Вона працює і донині. Війна в 2014 році боляче вдарила не лише по Слов'янську, а й по друкарні. Яскрава двоповерхова будівля в центрі міста, звісно ж, привернула увагу. Тоді
13 квітня 2014 року приміщення намагались захопити терористи. Віктор Іванович з болем згадує про той час, адже його навіть кілька днів тримали в підвалі СБУ, після чого чоловік ще кілька місяців пролежав у лікарні. Ті кілька днів і досі даються йому в знаки. Я йшов сюди в друкарню, дивлюся, скупчилося тут якісь люди, товчуться. Піднявся нагору, взяв рушницю, хотів там двох завалити. Потім оговтався. Що я роблю? Я ж один. Поклав рушницю в сейф і буквально, як ото кажуть, факір з нічого, з'являється озброєний чолов'яга з автоматом російського виробництва. Зразу видно, не українська зброя. Откройте двери. Зачем? Мы занесем коктейли Молотова, будем вас защищать от бандеровцев. Кажу, та не треба мене ні від кого захищати. Ну, якщо не согласны, спуститесь вниз, там командир. Спускаюсь вниз. І тут на парапеті стоять іще 4 озброєних. Дивлюся, вибиті двері сюди. Я пройшов сюди, дивлюсь, вибите вікно. Оце. От відкройте двері. Один там почав, як набрякався, відкрой двері. І почав бити по цих дверях. Я кажу, не виламуй, там телефонна станція. Там немає дверей. От настільки тупі люди, тупі просто. Їх людьми навіть не назвеш, це роботи якісь. Причому запрограмовані виключно на вбивство і більш ні на що. Я кажу, тут дверей ніде немає. У нас вхід або через прохідну, або через парадний вхід, через другий поверх. Вони засуетились, почали бігати, відкрили ті двері і почали тягати сюди. Сюди занесли ящики з запальною сумішю, наверх занесли. Почали по кімнатам, там один, там другий засів з гвинтівкою, той з снайперською гвинтівкою, той з автоматом. Так, друкарський двір продовжує працювати і сьогодні. Сьогодні це повноцінна друкарня. Проте зараз тут більшість офісів здаються в оренду, адже сама по собі друкарня приносить мало прибутку. У вересні 19-го у приміщенні на першому поверсі, саме там, де був у радянський час наборний цех, локалізувався осередок громадянського суспільства «Друкарня». Це німецько-український проєкт, мета якого – розвиток громадянського суспільства у Слов'янську та Донецькій області. Керівник офісу друкарня Ігор Мічник приїхав до Слов'янська з Берліну і разом з невеликою командою реалізовує цей проєкт. Вітаю вас в друкарні осередок громадянского суспільства у Слов'янску. Мы открылись в сентябре 2019 года при поддержке немецкого МИДа. Мы тут работаем на разных направлениях, например, на поддержку окружающей среды. Эту часть поддерживает финансовый «Хлеб для мира», это немецкий донор. У нас направление политического участия и международный обмен. Мы стараемся работать с разными европейскими партнерами и в любое время их включать как-то в наши проекты, как спикеры или даже как сокоординаторы. Мы открылись, потому что Славянск оказался исторически в 2014 году очень символичным городом. И зная и слыша о том, что происходило тут, что война и оккупация этого региона началась в Славянске, мы решили поддерживать активных людей, чтобы это не повторилось в этом городе, и чтобы Европейский Союз не забыл и понимал больше, что тут происходит, и люди больше понимали больше про Европейского Союза. У нас одна главная цель, как проевропейская организация, которая и видит Украину как часть Европы и будущего члена Европейского Союза, поддерживать европейскую интеграцию этого региона и с этим всей Украины. Такою нам вдалося розкрити історію міської друкарні. Такою нам вдалося виявити її за останні більше ніж 100 років. Щось і досі залишається невідомим.
Щось, можливо, віднайдуть вже наші нащадки, а щось так і ніколи ніхто не зможе розгадати. Зрештою, вона і досі працює, будівля живе, в ній з'являються нові ініціативи. Вивчайте історію свого міста, як би складно і нудно на перший погляд це не було. Тим більше Слов'янська, найісторичнішого з усіх міст Донеччини. Адже кому, як не нам з вами, його відроджувати і розвивати.